Ми багато зараз в деталях стежимо за тим, що відбувається навколо Бахмута. Розуміємо, що бої тривають у центрі міста, в районі залізничного вокзалу. Це зустрічні бої. Нашим оборонцям вдається подекуди і відкидати ворога, попри його перевагу у чисельності. Розкажіть, будь ласка, те, що ви спостерігаєте, як ситуація за останній час у Бахмуті змінюється? Я можу сказати тільки про Бахмут теж з дані з оперативної інформації, тому що безпосередньо ми знаходимося на флангу бахмутського напрямку, а в самому місті Бахмут ми не знаходимося, підрозділи Сили Свободи чи інші підрозділи нашої частини. А згідно оперативної обстановки, там дуже йдуть важкі бої, і так як ви говорите, бої тривають значний вокзал. І там є поперемінний успіх, що наших підрозділів, що підрозділів Сил Російської Федерації. Ну, можна сказати тільки одне, що наші захисники не будуть здаватися, вони будуть продовжувати ведення боїв за кожен метр землі, чи в місті Бахмут, чи на якомусь іншому рубежі зіткнення з противником. Що стосується нашої самої відповідальності, нашого напрямку на флангах, то ми спостерігаємо передній край противника, і противник продовжує укріплювати лінію оборони, постійно також веде аеророзвідку за нашими позиціями, нашими передніми краями, і ніколи не перестає, може так сказати, вести артилерійський обстріл наших позицій, нашого переднього краю. Він гатить з артилерії, мінометів, АГСів. Також почали працювати снайпери з їхньої сторони. Все, що можна додати, що у противника спостерігаються дуже великі проблеми з зв'язком, що унеможливлює нормальної комунікації між їхніми підрозділами, тому що там їх декілька підрозділів. Одні регулярні війська стоять, якась частина, також якась частина Вагнера, і ще один підрозділ, який ніхто не може ідентифікувати. Це, відповідно, три різних підрозділи, і, відповідно, коли поганий зв'язок, немає нормальної взаємодії, важко ними управляти. Також спостерігається, що противник не має нормальної дисципліни, тому що ми бачимо під час обльотів їхніх позицій, що вони там шатаються просто так, хто як хоче, хто що той, в принципі, і робить. Мабуть, це не регулярні війська, тому що регулярні війська мають кращу дисципліну, чим ці всі найманці. Зараз по погодних умовах противник затрудняється вести аеророзвідку, на даний момент сьогодні під ранок було, але це також і нам не пішло на руку, тому що був дощ, досить сильна хмарність, і відповідно ми також не могли вести нормальну аеророзвідку. От погодні умови, вони безперечно впливають і на логістику, на прохідність доріг біля Бахмута і в цьому районі загалом. Що можете з цього приводу сказати, наскільки, власне, обмеженість от прохідності доріг навесні, коли от погода волога, скажімо так, дощ падає, впливає на стримування ворожих штурмів і безпосередньо в місті, і на флангах, стосовно, як воно впливає на постачання, так, умовно, на ротацію? Сучасна техніка, в принципі, не має перешкод з цією погодою на даний момент. Ні у нас, ні зі сторони противника. Все, що ця погода шкодить безпосередньо особовому складу підрозділу Сили Свободи та інших підрозділів, перебувати на самих позиціях. Тому що ґрунт на Донеччині, він такий в'язкий, все набирається на ноги, це досить важко. Плюс, коли йдуть дощі, відповідно, люди стоять мокрі в тих позиціях, в тих окопах, вода по коліна. Оце найбільше ускладнення. А щодо логістичних шляхів, ну, я би не сказав, що є якась проблема. Для противника також це не проблема, але противник, в принципі, не збирається йти в контрнаступ на нашій позиції в зв'язку з тим, що він активно готується до нашого контрнаступу. І ніхто, ну, він ж не знає, з якого боку буде і з якого напрямку контрнаступ. Відповідно, все укріплюється по максимальному. І противник, ми чуємо в радіо переговорах, що противник боїться цього контрнаступу. Відповідно, наша медійність добре розігнала цю ситуацію. Тому противник чекає нас кожного дня, що буде хтось наступати, тільки ніхто не знає, коли. От завдання ворога на флангах противника, в чому полягає? Прорватися до доріг, які ведуть до Бахмут, перерізати ту ж дорогу там біля Хромового, біля Іванівського, чи якісь інші завдання? Завдання противника дуже просте. В'язати в бій і знищити якомога більше живої сили нашої, захисників Сил оборони України, нашої техніки, і захопити наші позиції, потім просуватись далі. Тобто завдання на війні противника дуже просте. Знищувати нас, захоплювати нашу територію і просуватись далі з метою, щоб зайти з флангів на Бахмут і взяти його повністю в кільце.
Ну і наші завдання приблизно так само звучать. Якомога більше наші ворога завдання, покласти. Та наше завдання взагалі повинно бути просте, це знищити ворога повністю і відвоювати свою землю до кінця, так як воно було до кордонів 91-го року. Це наша основна задача. Але питання в тому, що ми маємо не тільки там противника, от ми перебували тут в певних приміщеннях. Я ще знайшов портрет Леніна, щоб ви розуміли. Ну, тобто він висів десь до недавніх пір. І тому, якби тут ще є ідеологічні, мабуть, питання на Донеччині, чому їм на противник так сміло колись зайшов сюди, і чому, ну, і в нього ж було підґрунтя, там, навіть і про мову, віру, і все інше. Тому, там, крім ворога, того, що стоїть попереду, який ми знаємо точно його координати, де він знаходиться, бачимо, його спостерігаємо, ми ще маємо тут таких ждунів, як я кажу, і вони от також, мабуть, чекають половину, що хтось все-таки ми здамось, нашу оборону буде прорвано, і їхні там спасателі чи рятівники зайдуть сюди і їм допоможуть чимось. А по тому району, де ви перебуваєте, таких ждунів є, так би мовити, помітна кількість, я так розумію? Ну, помітна, непомітна, але є, скажімо так. І це насправді катастрофа. Тому що війна сама по собі катастрофа, а коли ще в тебе в тилу чи десь там по бокам бігають ждуни, це ще більше катастрофа. Ну так, чого очікувати від цих людей? Тому що ми ж не можемо їх, вони ж всі українці, як мінімум по паспорту, але в душі вони ж далеко, мабуть, не українці. Тому так, це все дуже небезпечно, і ми маємо ворога спереду, і ще десь по флангах однозначно також. Якраз вчора ще таке питання про цих регулярних, яких завели. Вчора якраз той же Пригожин вже офіційно прокоментував, що так, на флангах, він так і сказав, на флангах біля Бахмута, вагнерівців замінюють регулярні там десантники, штурмовики російської армії. Ви цю зміну помітили взагалі? Ви кажете, що навіть візуально зрозуміло, регулярний це підрозділ чи ні, як вони поводяться? Так, воно помітно і по дисципліні, по правилам ведення переговорів, тому що це відчувається, коли управляють військові підрозділями, підрозділи вирубувають військовими. Це дуже помітно, але також в них помітно, крім того, що в них немає, ну, поганий зв'язок, що в них є певне обмеження в артилерійських боєприпасах, тому що сьогодні вони вночі працювали, і ми чули переговори, як командир їхній говорить, що припиняємо стрільбу, тому що вже маємо обмежену кількість боєприпасів. Це також якби нам на руку йде на даний момент. Но нам би хотілося самим більше боєприпасів. Ми хоч їх і маємо, але хочеться ще, щоб можна було зрівнювати позиції ворога повністю з землею.